Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після останніх дій наших чинуш західні союзники втрачають віру. Україні варто змиритись. Довоєнні кордони вона не поверне, пише НІТ. Мирний договір буде виглядати як капітуляція на умовах РФ. Офіційна мета України – повернення всіх втрачених територій з кожним днем, здається аналіткам, все більш нереалістичною та недосяжною, стверджує The New York Times. Багато експертів скептично ставляться до того, що Україна може хоча б наближитися до цієї мети, особливо після минулорічного провального контрнаступу. Більше того, деякі з них стверджують, що новий пакет американської допомоги не лише не допоможе Україні просунутися вперед, а й навіть не дозволить їй зупинити активний наступ Росії. Як пояснює видання, такі похмурі прогнози досить легко довести. Просто для Росії ця війна має більше значення, ніж для Заходу, і Росія виділяє на найбільше ресурсів. Якби Захід воював із Росією безпосередньо, а не через Україну, ймовірно, він би приклав для перемоги значно більше зусиль та коштів. Тому найреалістичніший сценарій для України – це не повернення до воєнних кордонів, а збереження того, що вона має зараз, пише НІТ. Україна буде меншою, але при цьому вона зможе зберегти більшу частину своєї території, а потім постаратися інтегруватися до Європи економічно та стратегічно. Це набагато краще, ніж повна поразка, підсумовує видання. У той же час дружбан Путіна Кучма пише наступне. Путін не піде на мирні перемовини. Леонід Кучма в інтерв'ю The Guardian. Путін не може підписати документ, в якому говориться, що він не отримав того, чого хотів. Йому доведеться це пояснювати російському народу, повідомив Леонід Данилович, але запевнив, що США не припинять підтримку нашої країни, інакше втратять обличчя перед світом. В той же час, за даними телеграм-каналів, під час приватної розмови Кучма запевнив, що він готовий летіти до Москви, вибивати мир. А деякі телеграм-канали пишуть, що Кучма уже декілька разів з Абрамовичем був на переговорах у Кремлі вже під час повномасштабної війни. Крім того, борт олігарха, нібито з людиною, схожою на Кучму, бачили там і сьогодні після параду. Їх нібито приймав Патрушев у той же час. Україна наближається до катастрофи. Переговори будуть, але Київ просто підпише те, що вимагатиме Москва. Про це говорить Домінік Делаварт, генерал французької армії, кавалер ордену Почесного легіону та кавалер Національного ордену за заслуги, поділився своїм баченням розвитку ситуації в Україні. Французький військовий вважає, що сьогодні конфлікт розвивається на користь Росії. Україна та її західні союзники слабшають, доки Москва посилює свої військові можливості для організації нового великомасштабного наступу. Я думаю, що Україна поступово рухається до катастрофи. Вона відступає скрізь. Росіяни створили дуже великий і складний фронт, проте Україна зараз програє скрізь, а Росія щодня просувається по всій лінії фронту на Донбасі і частково в інших місцях. Фронт не заборожений. Я думаю, що росіяни чекають на відповідний геополітичний момент для організації широкомасштабного наступу. На мій погляд, до кінця року Україна втратить багато чого, якщо зовсім не зникне. Але росіяни не будуть просуватися надто швидко. Вони хочуть завершити справу так, щоб Захід поринув у ще більше економічні проблеми. Франція сьогодні зазнає труднощів, вся Європа та США теж. Путін чекає на свій момент, і він обов'язково прискорить наступальні дії, коли це буде потрібно. Домінік Делаварт переконаний, що негативний рейтинг керівництва Франції та Німеччини обов'язково вплине на подальшу підтримку Києва. Генерал вірить, що переговори обов'язково будуть проведені цього року або на початку наступного, однак Україна не зможе зреалізувати своїх цілей і буде змушена підкоритися волі Росії. Шольц і Макрон, два лідера, яких більше не підтримує їхній народ, впевнений, це відобразиться в електоральних процесах у Європі. Я думаю, що це позначиться на подальшій підтримці України, тому Києву варто задуматися про переговори зараз, бо чим довше триває війна, тим вигіднішими будуть умови для переговорів для Росії. Умова переговорів залишається тими самими. Те, що залишається під контролем України, має бути демілітаризовано та денацифіковано. Генерал вважає, що слова про європейське майбутнє Києва – банальний блеф. Чим довше триває конфлікт, тим менше шансів, що частина України, яка вціліла. Чим довше триває конфлікт, тим менше шансів, що частина України, яка вціліла, буде насправді цікава Заходу. Руйнування від цієї війни призведе до того, що Україна не буде цікава Європі. Брюссель не знатиме, що з нею робити. Тому я думаю, що переговори будуть цього року або на початку наступного. Але якби вони не сталися, Україна вже не зможе на них вплинути. Вона не матиме іншого вибору, крім того, як підписати те, що вимагає Росія. Я не вірю, що Євросоюз зможе надалі підтримувати Україну. Причина проста, ми вже в кризі. Якщо ця допомога Україні триватиме паралельно з дефіцитом бюджетів ЄС, економічна ситуація у Франції просто не дозволить підтримувати Україну. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.